методика недосконала, і вона в три рази завищає ці тарифи, які у нас були до того, як її ввели. І сам концерн в 7 разів перевищує ці тарифи. Ми збирались у січні, створили робочу групу. Ця робоча група працювала, знайшли недоліки. Ці недоліки у березні ми подали всі. Але керівництво міста не може заставити концерн МТЕ, щоб вони нам перерахували за 2 роки ці тарифи.